Знайомтесь, це Дар'я та Ілля Гришкевичі і їхній 4-місячний син Мирон. Завдяки йому молоді батьки вирішили перейти з російської на українську мову. Ідея про зміну мови спілкування подружжю прийшла під час останньої поїздки до Європи. Зазвичай, лише подорожуючи світом, пара розмовляє українською, аби іноземці не плутали їх із тими ж росіянами. Проте, коли Гришкевичі дізналися, що в них ось-ось народиться дитина, усвідомили – вони робитимуть це і далі, по поверненню в Україну. І вже назавжди. В Європі розмовляють мовою тієї країни, в якої вони живуть. А у нас в Україні чомусь не зовсім так. І це дуже прикро. Ми хочемо, щоб наш син, наш капризун, нехай він знає три мови, і це буде українська, англійська і ще якась європейська. Їхні батьки хоч і не зовсім розуміють, навіщо ці зміни, але це рішення підтримали. Принаймні, один із чотирьох точно, жартує подружжя. Думати і відповідати українською – це все ж таки доволі важко. Навіть по собі я розумію, що іноді, коли ми тільки починали, мені англійською було легше щось сказати, чим українською. Не тільки це, мені здається, тому що ще люди не сильно розуміють, для чого їм переходити. Не тільки важкість їх зупиняє, а й нерозуміння, для чого їм це. Їм це не потрібно, їм так здається. Ілля каже, як це не соромно, але через 15 років після закінчення школи в житті він розмовляв переважно російською, і його знання української мови сильно збідніли. Аби їх поновити, він з дружиною намагається користуватися україномовним контентом, читати книжки, дивитися фільми та серіали. Проте його, кажуть, виявилося не так багато, що не може не засмучувати. Якщо виходить якийсь новий американський блокбастер, то там є вірогідність знайти український переклад. А от якщо щось... Серіалами проблема взагалі. Серіалів немає української взагалі. Я маю на увазі там «Гра престолів», наприклад. Власне, і сам інфопростір Дніпра не надто сприяє їхній україномовності. Кажуть, тут суспільство здебільшого російськомовне. Окрім друзів, мало хто в місті мовно підлаштовується під співбесідника. Те саме відчули і в різних закладах дозвілля та відпочинку. Далеко не у всіх ресторанах є навіть меню українською. Відкриваються нові заклади, приходиш, а там меню або тільки російською, або російською і англійською, але де українська? Дуже рідко, де нам відповідають офіціанти українською. Буквально там пару закладів я можу назвати, і там нас вже знають, вже нас зустрічають українською. А так в більшості випадків все ж таки усюди російська. Невже в Дніпрі і справді не знайшлося місця українській мові? І з таким питанням ми звернулися до самих містян. Дніпро і Дніпропетровська область не дуже склонна до спілкування українською мовою. Більшість населення, южне і восточне, вони спілкуються на російському мові, тому нам дуже складно. Дуже мало учреждень, де спілкуються на українському мові. Мені як-то байдуже. Я двомовний. Батько в мене росіянин, а мама українка. От яка в мене рідніша мова? Дуже багато реклам зараз російською мовою, та більшість людей говорять російською. Люди вообще не понимают до конца слова или считают это смешным чем-то. И очень тяжело переходить документы оформлять на украинской мове. Тяжелый переход, но очень надо. Ми держава самостійна, і треба, щоб все було на українській мові. Переходити з однієї мови на іншу чи ні? Звісно, вибір особистий, і кожен має право робити його сам. Однак, якщо вам українська мова близька, не соромтесь її. Говоріть та живіть нею. І з нею рідної мови. Станіслав Пивонос, Олена Пічуріна, Тарас Іванов, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.